нравится тем, что доброе, ласковое. Иногда поставит пятерки, а иногда похвалит за хорошую работу. Она нам все объясняет, она нам все показывает, нам она рассказывает, загадки нам загадывает. Мне нравится тем, что она добрая, что разрешает удастся примеры решать. И мы с ней делаем еще зарядку. И она, если кто-то плохо себя ведет, наказывает. Ось так. Нам розповіли про свою вчительку Тетяну Миколаївну Ляненко, учня 1 А-класу 60-ї школи Луганська. Хочеться пригадати слова відомого педагога Василя Сухомлинського. Він казав: від того, хто візьме малюка за руку у дитячі роки та буде вести за собою, і залежить, якою ж людиною стане сьогоднішній малюк. І чи треба казати, як нам, батькам, важливо те, до якого вчителя потрапить наш син або донька. Нам хочеться, щоб вчитель був розумним, справедливим, а свій предмет не тільки знав досконало, а міг так передати свої знання, щоб діти навчалися із задоволенням. Саме до таких вчителів належить Тетяна Миколаївна Ляненко, вчитель початкових класів. Вообще учитель, она, конечно, очень творческий, интересный человек. Вот, подтверждение тому мы видим ее в ее выпусках. В этом году 11 класс заканчивали ее ученики. И многие из этих ребят поступили в институты. Творческие, интересные ребята, участники, победители олимпиад. Сама Татьяна Николаевна умеет доходить до каждого ученика в работе своей, как учителя. И поэтому, когда мы набираем первые классы, многие родители в заявлениях уже сразу конкретно пишут, что просят, чтобы их ребенок учился в классе у Татьяны Николаевны. Ну и как заместитель директора, для меня очень важно, что она очень исполнительный работник, никогда не подведет. Ну и кроме этого, очень творческий. И ее труд отмечен высшей категорией и званием старший учитель. Тетяна Миколаївна робить все, щоб учні почували себе у школі зручно. Наприклад, кожного із її першокласників 1 вересня чекає листівка, у якій вчителька вітає учня та висловлює радість від того, що малюк потрапив саме до її класу. У щоденниках учнів Тетяни Ляненко можна побачити не лише відмітки. Дівчаток та хлопчиків радують, наприклад, такі слова, написані вчителем: «Ти – моя гордість». Або «Дякую за хвилини спілкування, хвилини радості, які ти подарував мені». Ще «Молодець, я покладаю на тебе великі надії». Подяку цій вчительці батьки висловлювали навіть через газети. А спілкування із цією жінкою мами і тата учнів продовжують і після того, як їх діти закінчують початкову школу. Тетяна Ляненко не тільки добрий вчитель, вона ще прекрасна господиня. Ми цьому переконалися, коли завітали у гості до сім'ї Ляненків, куди ми зараз запрошуємо і вас, шановні глядачі. Говорят, что жены учителя – это особые жены. То есть они привыкли руководить детьми, привыкли руководить учебным процессом, приходят домой и руководят семьей. Действительно ли это так? Нет, это не действительно так. Почему? Потому что, наверное, весь запал, вся энергия они оставляют в школе детям. Домой приходят, но она, наверное, ищет сочувствие, какой-то помощи. Поэтому это не действительно. Я хочу сказать, что на нашу свадьбу девочки из моей группы такое сделали телеграмму интересную, или поздравление, плакат, и где они предупредили его о том, какая жизнь ждет его. И там написано: муж учительницы должен и шить, и детишек воспитать, и книжки, плакаты для родимой школы покупать. И если дома жены нет, а если ночью жены нет, значит, в школе педсовет. Ну, короче говоря, он был уже готов заранее к такой жизни трудной.
Так, таким є і життя, мабуть, кожної вчительки. Отже, ми з'ясували, що мама-вчителька – це жінка дуже зайнята. І ми вирішили дізнатися, чи можуть представники сильної половини сім'ї Ляненків, тобто чоловік Олександр Лукич та двоє синів Ігор та Сергій, упоратися із домашнім господарством, поки мама готується до нового навчального дня. Во-первых, сейчас пока брата нету, я убираю в квартире. Ну так, мусор, маме помогаю. Там на кухне подмести, все поубирать по местам. На рынок сходить. Я иду спокойно на работу, если даже дома что-то не сделано, или если дома муж, значит, я знаю, что он это сделает. Даже если нет приготовлено, допустим, первого блюда, я тоже уйду, я знаю, если он дома, он поможет мне приготовить. Картофель жарить, кабачки пожарить. М'ясо приготовить. Ну, сім'я не пропаде з голоду. Про голову родини свого батька Олександра Лукича Сергій сказав такі слова. У нього золоті руки. Золоті руки? А чому б ні? Зробимо невелику екскурсію по будинку Ляненків. Ця мебля – результат співпраці з дружиною. Олександр Лукич зробив стільці, а Тетяна Миколаївна розмалювала. Щодо суто чоловічої роботи. Треба покласти плитку? Будь ласка. Кухонний закуток зробити? Зробимо. Світломузику теж купувати не будемо. Олександр Лукич працює авіатехніком у Луганському аеропорту і завдяки своїй професії досконало вивчив техніку. І тому у сім'ї Ляненків, а також у сім'ях їх знайомих, немає проблем у тих випадках, коли ламаються телевізори, магнітофони та інші побутові прилади. Під час нашої зустрічі з Ляненками вдома не було старшого сина Ігоря. Причина відсутності більш ніж вагома. Він виконував свій військовий обов'язок. До служби в армії свого сина Олександр Лукич готував із самого дитинства. Незабаром Ігор повернеться. Він збирається працювати водієм. До речі, про цю ж професію мріє і молодший з Ляненків Сергій. Треба ще додати, обидва сина захоплюються спортом. Ігор радував своїх батьків успіхами з легкої атлетики, а Сергій обрав волейбол. До речі, Тетяна Миколаївна та Олександр Лукич також займаються саме волейболом. Вони у складі команди 60-ї міської школи. Отже, ми вже трохи познайомили вас із сім'єю Ляненків. Ось із чого почала сім'я своє існування. Про це із гумором нам розповість її голова. Ну, во-первых, я ее знал с самого детства. Мы еще раньше в бараках жили. Мне тогда было 4 года, она только появилась на свет. Вот. А потом в 61-м году получили же квартиры на одной улице. Ну и, как обычно, мальчики ж позже развиваются, чем девочки. Я тогда увлекался там и спортом, и планерным спортом, и парашютным спортом. Как-то мне было не до девочек. Да, как говорится, первым делом самолеты. Ну, а когда уже в армии послужил год, и смотрю, что другим парням присылают письма девушки, а мне никто не шлет, кроме родителей да родственников. Тоже как-то, ну, короче, приехал в отпуск. И решил познакомиться. Я тогда еще не знал, с кем. С кем-нибудь. Да. Вышел на прогулку. Смотрю, стоит. Я, конечно, ее узнал. Ну, за 2 года, я до армии еще год не был дома. Она так хорошо похорошела. Повзрослела. Ну, посмотрел. А почему где-то искать? Чем не познакомиться? Да, когда здесь рядом такие девочки есть. Ну, решил познакомиться, как говорится, второй раз. Положительных качеств моего мужа очень много, иначе, наверное, вы бы столько не прожили, Пнара его не полюбила. Во-первых, он очень добрый, щедрый, гостеприимный, заботливый, как муж, как отец. Ответственный очень и очень обязательный. Он никогда никого не подведет. Преданней жены я, по-моему, не встречал и даже не слышал. Вот. Преданной в чем? В семейном, супружеском отношении.
по отношению и к детям, и ко мне, и, ну, вообще к семье. Потом отличная хозяйка. Ну, по крайней мере, у нас, может, какого-то и большого достатка нет, и шикарного стола, но, тем не менее, к нам люди тянутся и любят у нас бывать. Ну, и об этом говорят, нет, я не придумываю, это не просто там мое мнение. А люди говорят, вот говорят, что мы у вас побыли. У нас есть такая, очень мальчика учила мама и бабушка этого мальчика, и мы вот продолжаем вот так дружить, уже я не учу мальчика, они приходят в гости, вы знаете, вот мы побыли, вот какая-то подпитка пошла, вот энергии, как мы заряд какой-то получили, и они не хотят от нас уходить. Ми, тобто наша творча група, погоджуємося із цими словами. Нам було дуже затишно у цьому гостинному домі. Ми розмовляли із ляненками так, нібито були давно знайомі. І тому від щирого серця нам хочеться побажати, щоб дзвоник, до речі, зроблений теж руками голови сім'ї, попереджав тільки про прихід добрих, щирих гостей, на яких заслуговується родина.